ситуація, де відбувається присутність судового засідання. Але у вас категорично заперечень немає. Але ми маємо попередити, що ви не маєте права знімати інших учасників процесу. Так, да, тому що у нас присутні інші люди, які не мають відношення до цієї справи. Ваша честь, я знаю свої права, дякую. Просто, що, не тому, що ми заперечуємо, тому що потім від людей будуть надходити заперечення, що у них ніхто про це не питав. А я не маю права у них питати, бо вони мені фігурантами в справі, яку я зараз розглядаю. Все, я думаю, що всі непорозуміння у нас зняті. Так? Все, ви працюєте своїм режимом так, як вам потрібно, ми працюємо. Якщо ви захочете поспілкуватися з іншими, ви маєте право це робити. І вони вам, я думаю, повторюють всі коментарі, які вони сказали зараз в засіданні. Все, з цим всім розібралися. Переходимо до безпосереднього розгляду провадження, яке у нас сьогодні на розгляді. В касаційній скарзі Довгань просить скасувати ухвалу Васильківського міськрайонного суду Київської області від 2 квітня 2015 року, ухвалу судді апеляційного суду Київської області 25 травня 2015 року, призначити номер до судді першої інстанції через істотне порушення вимог кримінально-процесуального закону, посилаючись на те, що він не був присутній під час розгляду судом першої інстанції клопотання про продовження йому заходів медичного характеру, ухвалу отримав не своєчасно, у зв'язку з чим був позбавлений можливості права на подачу, знову ж таки, у визначений законом строк апеляційної скарги, а апеляційний суд у свою чергу безпідставно повернув йому апеляційну скаргу з підстав пропущення ним строку на таке оскарження. Ухвала Васильківського міськрайонного суду Київської області 2 квітня 2015 року задоволене подання головного лікаря Київської міської психоневрологічної лікарні номер 3 примусові заходи медичного характеру у вигляді примусового лікування в психіатричній лікарні з посиленим наглядом щодо вдовження одовжено. Ухвалу судді судової палати у кримінальних справах апеляційного суду Київської області 25 травня 2015 року Довгань повернуто його апеляційну скаргу на вказану ухвалу з підстав пропущення строку на апеляційне оскарження. Будь ласка, Довгань, чи підтримуєте ви свою касаційну скаргу? Так, я підтримую. Підтримуєте. Що ви хотіли пояснити у зв'язку з тим, що ви хотіли зробити до нас судове засідання? Щось доповнити до того, що ви написали? Так, я хотів щось доповнити, ваша честь. Значить, я жодного разу не мав можливості потрапити на судове засідання Васильківського суду для того, щоб захистити свої права, тобто мати змогу захищати свої права в судовому процесі. Я жодного разу до 15 квітня 2015 року не бачив постанову жодного судового рішення. Тобто я не отримував жодного разу інформацію стосовно дати судового засідання, стосовно моєї справи. Тобто вас не викликали і вам не повідомляли? Не повідомляли, тобто я був повністю позбавлений, тобто інформації стосовно судових засідань і результати судових рішень я отримав лише в усній формі. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам, чи є у вас якісь медичні висновки щодо того, що ви маєте протипоказання про участь вашого судового засідання? Я вважаю, що такі медичні висновки є, але я також вважаю, що ці медичні висновки не відповідають дійсності. Тобто ви підтримуєте свою скаргу і просите скасувати судові рішення? Так, я прошу скасувати рішення. Обидва судових рішення? Обидва судових рішення. Зрозуміло. І новий судовий розгляд. Якщо скасувати рішення. Так. Дякую, присідайте. Будь ласка, захисник. Підтримую касаційну скаргу, але вважаю, що на даний час, мабуть, було правильно скасувати ухвалу апеляційного суду Київської області щодо безпідставної відмови прийняті апеляційної скарги. І саме не тому. Більше того, хочу повідомити суд, що 26 серпня 2015 року Довгань було змінено заходи медичного характеру на звичайний режим. Він знаходиться в іншому вже лікувальному закладі, не в Васильківському районі, а в місті Києві. Тобто і вже сама по собі, скажімо, змінилася підсудність. Тому я вважаю, що так. Але враховуючи ваші обов'язки щодо підтримання позиції вашого клієнта, підтримуєте в повному. Моя думка, не можу суперечити.
Дякую, президенте. Будь ласка, прокурор, ваші пояснення. Я вважаю також, що касаційна скарга Лугуни є незадоволеною в частині скасування ухвали апеляційного суду про повернення апеляційної скарги, оскільки суд необґрунтовано прийняв таке рішення щодо повернення її, так як в самій апеляційній скарзі ставилось питання про те, що довго не пропущен строк на апеляційне скарження. Суд був повинен був з урахуванням його психічного стану та з урахуванням апеляційних вимог поновити строки та розглянути колегіально апеляційні скарги довго. Тому я вважаю, що касаційна скарга підлягає частині задоволенню. Прошу ухвалу апеляційного суду про повернення апеляційної скарги скасувати, що не буде. Страшно те, що Кривоморозі, наприклад, я там представником судді, дитині 10 років, а вона 6 років відповідає. Кримінальних справ у складі Голубович і Марчук, суддів Матієв, Міщенка, пресекретарі Голявчуку розглянули касаційну скаргу Довганя на ухвалу Васильківського міськрайонного суду Київської області від 2 квітня 2015 року, ухвалу судді судової палати кримінальних справ на апеляційного суду Київської області від 25 травня 2015 року за участю прокурора Дронової, захисника Вовчука, особи, щодо якої застосовані заходи медичного характеру Довганя. Приймаючи до уваги, що складання судового рішення у формі ухвали вимагає значного часу, коли є судді вважає за необхідне межити складання та оголошення лише резолютивної частини. Керуючись статтями 376 частина 2, 433, 434, 436 КПК України, колегія суддів ухвалила касаційну скаргу Довганя задовольнити частково ухвалу судді судової палати у кримінальних справах апеляційного суду Київської області 25 травня 2015 року скасувати, призначити новий розгляд в судді апеляційної інстанції. Ухвала набирає законну силу з моменту проголошення, оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде оголошений учасникам провадження о 10 годині 9 грудня 2015 року. Судді підписи, судовий розгляд цьому провадженню оголошується закінченим. Коли апеляційний суд перегляне вашу скаргу, прийме рішення по ухвалі місцевого суду, тоді буде видно, як буде далі опитатися. Все. Так, зміна скарфу.